Ляльки, мотанки, традиційні народні та усучаснені, різноманітні іграшки від звірят до санчат. На виставці «Дивоцвіт дитинства» їх чимало. І це лише частина майстрів краю представила свої вироби. Організатори експозиції зазначають, народна іграшка нині набуває все більшої популярності. Багато займається майстрів у нас в області зараз таким видом народного мистецтва, і є дуже гарні успіхи. Бачимо, що яке різноманіття, що в нас зміну тим шрекам і цим пластмасовим іграшкам, і тим жорстоким різноманітним речам, що там ті автомати, пістолети і це все, які виховують якусь агресію в дитини, то ці іграшки вони виховують тільки хороші якості. Чільне місце на виставці займає лялька. Ми можемо побачити її тут з тканини, кукурудзяння, трави, рогози, соломи і сіна. Використали автори також і такі природні матеріали, як глина та дерево. Викладачка Мінець-Подільської дитячої художньої школи Тетяна Щербина, до прикладу, привезла зразки традиційної української ляльки-мотанки, звичайно, з додаванням різноманітних оздоблень. Хотілося б в цих роботах підтримувати традиції Поділля, нашого регіону, Кам'янець-Подільського. Які дуже багаті традиціями і отакими майстрами, і хочеться ці роботи, свій професійний такий скарб вже передавати своїм учням. Валентина Сірук з Нетішина – майстер соломкарства. Залюбки з цього матеріалу вона створює їх іграшки – ляльки, янголи, коники, солом'яні мотанки і навіть брязкальці. Там свій маленький секрет – зверху плетиво, а всередину використовуються ці солом'яні колінця. Вони тверді і мелодія відтворюється така природна, не звучна, але разом з тим мелодійний звук цікавий. Приємно зазначити, що майже всі експонати екологічно чисті, а тому безпечні для дітей. Окрім того, такі іграшки мають і етнічне, і мистецьке, і виховне значення. Коли наші діти виховуються на таких добрих, приємних, лагідних іграшках, то в них і формуються відповідні добрі риси. Друге значення – це мистецьке, тому що кожен митець, який представляє цю виставку, ці вироби, він докладає своє вміння, свої бачення поетичного світу, докладає свою техніку і виконання, фантазію. Так? Річ стає не просто як іграшка, стає мистецькою річчю. Ну і етнічне значення, тому що продовжує традиції. Триватиме «Дивоцвіт дитинства» в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва до кінця січня.